Майлі Сайрус зі своїм чоловіком, відомим голівудським актором Ліамом Гемсвордом, у ці дні перебувають з візитом у Барселоні. Уточнюється, що зіркова пара приїхала в іспанське місто заради участі співачки у фестивалі Primavera Sound. І хоча б яким солодким не видавалося життя популярних артистів, але навіть на піку слави їх очікують доволі неприємні сюрпризи. Так, вихідними, коли Майлі з Ліамом виходили з готелю, один з фанатів прорвався до співачки, вхопив її за волосся, а потім обняв за шию та поцілував у щоку. Селебритіс швидко звільнилася з обіймів незнайомця і сховалася за своїм чоловіком. Така нахабність допомогла прихильнику у буквальному сенсі торкнутися зірки.